Вітаю вас, шановні телеглядачі. Запрошую вас до австрійського Гохфільцена, де в нас триває чемпіонат світу. На жаль, поки що не може Україна потішитися медалями цієї світової першості, але тим не менш, напередодні, нагадаю, дві українки війшли до десятки найсильніших – Юлія Джима і Олена Підгрушна. Ну і сьогодні у нас великі перспективи і великі амбіції в індивідуальній гонці для чоловіків на 20 кілометрів. Тому що визнаний фахівець якраз з цієї дисципліни Сергій Семенов в українській команді вийде на старт цієї гонки. Сергій Семенов стартуватиме 15-м. Хто ще, окрім Сергія Семенова, буде в сьогоднішніх перегонах? 32-й номер у Дмитра Підручного, 72-й у Олександра Жирного. І останнім, четвертим українцем був обраний несподівано Руслан Ткаленко, який дебютує у цьому сезоні на таких престижних стартах, як етапи Кубка світу або ж Чемпіонат світу. Руслан Ткаленко в останній момент був приєднаний до команди. І нагадаю, що отримав ушкодження Артем Прима. У нього проблеми із пальцем виникли. Ну і до того ж, нагадаю, занедужав Артем Прима перед Чемпіонатом світу. І ось ці комплексні проблеми завадили Артему Примі сьогодні і в попередніх особистих гонках вийти на старт перегонів. Одразу презентую і анонсую, що у нас вже після закінчення гонки якраз Артем Прима буде на скайп включений із Гохфільцена. Хто з болівальників має якісь питання, можете ставити у чаті на сайті biathlon.com.ua. І найкраще з них я з задоволенням поставлю Артему Примі вже наприкінці цієї трансляції. Переходимо тепер до стартового складу сьогоднішньої гонки. Окрім українців, сварідний такий шотлист, як завжди, я створив головних претендентів на високі місця і на тих біатлоністів, на яких варто звернути свою увагу. Перший номер у Антона Шипульна. З одного боку не надто вигідна стартова позиція, особливо враховуючи Гохфільцен, враховуючи тут, що тут стали такий сніговий килим, стала снігова структура. І, в принципі, пізні стартові номери не втрачають, власне, на трасі. Це ми бачили і у спринті, і у гонці переслідування. Але зараз трошки підтаяло, до речі, у Гохфільцені піднялася температура. І напередодні Габріела Ковакала говорила, що достатньо важко було йти до того ж на такій марафонській дистанції. У жінок 15 кілометрів, у чоловіків сьогодні 20 кілометрів. Антон Шипулін під першим номером. Були прецеденти, до речі, вже у цьому сезоні, коли з першим стартовим номером не лише заїжджали на п'єдестал пошани, але й вигравали гонки. А четвертий номер – Мартен Фуркат, володар жовто-червоного біболідера. Нагадаю, що це індивідуальна гонка остання у цьому сезоні. І сьогодні буде розіграний малий кришталевий глобус якраз цієї дисципліни. Напередодні Лаура Дельмар, яка тріумфувала у цій дисципліні на чемпіонаті світу, завоювала малий кришталевий глобус. А ось на ваших екранах сучасний принц біатлону Мартен Фуркат із жовто-червоним бібом лідера як загального заліку, так і цієї дисципліни. А Домінік Ландертінгер, австрійський біатлоніст, одна з головних надій місцевої армії вболівальників, під п'ятим номером вийде сьогодні на трасу. Співвітчизник Фуркада Кентен Фіонмає матиме шостий номер. А далі Володимир Чепілін із Білорусі під восьмим номером. Нагадаю, що Чепілін в індивідуальній гонці в Естерсунді несподівано зумів завоювати бронзову нагороду. І це найвищий успіх у кар'єрі Володимира Чепіліна, але дуже схожий ось і результат, і цей пік Володимира Чепіліна на показники Дар'ї Юркевич, яка також вистрілила бронзовою нагородою, але після того здебільшого перебувала в особистих гонках у другому-третьому десятку у кращому випадку. А досвідчений Міхель Рьош, який кілька разів у цьому сезоні був у топ-6, під дев'ятим номером вийде. Нагадаю, що це славетний німецький біатлоніст, який вже кілька сезонів змагається під бельгійським прапором. І при цьому, як бачимо, Міхель Рьош починає потрошки надолужувати. І з кожним сезоном його результати лише покращуються. А Бен'ямін Вегер із Швейцарії 11-й, 14-й Андрій Растаргуєвс із Латвії. Далі наш Сергій Семенов, напевне, головна українська надія цієї гонки. 27-й номер у Еріка Лесера з Німеччини, 31-й у російського епатлоніста Олександра Логінова, 32-й у Дмитра Підручного. До речі, зверніть увагу, що дуже часто будуть такі російсько-українські спайки. Логінов 31-й, 32-й Підручний, і там далі буде 72-й Жирний і 73-й Гаранічев. Але про все по порядку. Серафін Віснер, 33-й номер. Сімон Детьо, 40-й. Торстен Стенерсен, 44-й. Сімон Шемп, 46-й. 51-й Ондржей Моровець. 58-й Бенедікт Доль, 63-й Владимир Іллєв,
До болгар приглядаємося, тому що болгари несподівано продемонстрували високі результати насамперед у спринті. Тоді трійка болгар, окрім Ілієва Аніва, ще й Антон Сінапа приєдналася, була у когорті найсильніших спринтерської гонки. А 67-й Міхал Кричмарш, який у цьому сезоні вже піднімався на п'єдестал пошани, зокрема, якраз нівелювавши медальні зусилля Антона Шипульна в одній з особистих гонок у другому триместрі. Фредрік Лінстрем, 68-й стартовий номер, ну і далі з парка, про яку я казав, Олександр Жирний з України, 72-й, 73-й Євгеній Гаранчев із Росії, 77-й Арт Пайфер із Німеччини, 78-й Красимір Ані, 80-й кулеметник Сімон Едер, який, до речі, є визнаним фахівцем якраз з індивідуальної дисципліни. І сьогодні, я думаю, Сімон Едер цілком може зазіхнути на найвищі місця і, можливо, навіть на перемогу у цій гонці. Еміл Гегле Свенсен із Норвегії, 81-й. Себастьян Самуельсон, молодий шведський талант, на якого покладають величезні надії, 83-й. Лукас Гофер із Італії, спортсмен, який не надто вдало виступив в спринтерській гонці і потім пропустив гонку присіднення, якраз готуючись вже до наступних стартів. А сьогодні Лукас Гофер 88-й, далі його співчасник Домінік Квіндіш 90-й номер. Ян Савіцький із Казахстану 93-й, напередодні казахська жіноча команда, в принципі, непогано виступила і навіть претендувала на квіткову церемонію. Міхал Шлезінгер 94-й, король біатлону Ули Анар Бердал, нагадаю, бронзовий призер парасюту 95-й, Йоганнес Бьо 96-й, Руслан Каленко 98-й, ще одна українська-російська спарка Руслан Каленко 98-й, Олексій Волков 99-й, Лоуел Беллі 100-й, Юліан Ебергар 101-й і Маріо Долдер останній 102-й стартовий номер матиме у цій гонці. Ну а ось на ваших екранах найсильніший спортсмен у сучасному біатлоні Мартен Фуркат. Фуркат виходить на трасу, Мартен Фуркат вважається головним претендентом на перемогу у цій гонці. Ну і загалом, якщо дивитися на його протистояння у боротьбі за малий кришталевий глобус, нагадаю, що саме він зараз володіє перевагою у загальному заліку цієї дисципліни. Там не надто велика перевага, до речі, у Мартена Фуркада, тобто є теоретичні можливості сьогодні боротися і в інших спортсменів за малий кришталевий глобус. У Мартена Фуркада на даний момент 114 очок, на 24 очки менше у Антона Шипульна. І трохи далі знаходиться Ули Айнар Бердавен. Ось така трійка найкращих. До речі, Сергій Семенов зараз на 12-й позиції. У нього немає навіть теоретичних шансів боротися за малий кришталевий глобус, тому що він більш ніж на відстані 60 очок знаходиться від Мартена Фуркада. Зараз 12-те місце у Сергія Семенова, 48 очок відповідно у його активі за підсумком двох попередніх індивідуальних гонок. Антон Шипулін зараз на першому колі. Антон Шипулін встановлює орієнтири для супротивників, які йдуть за спиною. Ну, зараз головні суперники на першому колі будуть Кентен Фіон Майє, Домінік Ландертінгер і, звичайно ж, Мартен Фуркат. Єспер Нелін виходить на трасу, ну а ми швиденько йдемо зараз на 40 секунд реклами і повернемося швиденько до Гохфільцена. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Мартен Фуркат зараз підходить до другої контрольної позначки. На попередній він 2 секунди програвав Антону Шипульну. Зараз подивимося на динаміку. Динаміка позитивна для Мартена Фуркада. Він хоча й програє, але програє вже менше. Лише 1 секунду. Але зрозуміло, що швидкість на перших колах цієї марафонської дистанції не є першочерговим показником успішності спортсменів. Сьогодні, нагадаю, ухил буде зроблений насамперед у бік точності роботи на вогневому рубежі. Тому що будь-який промах означатиме одну штрафну хвилину. Домінік Ландертінгер підходить зараз до контрольної позначки. У нього був лише 5-й результат на позначці 800 метрів. Зараз 4-й результат у Ландертінгера. Він зумів випередити Біркелана. 5 секунд програє Домінік Ландертінгер, орієнтуючись по показнику Антона Шипульна, який на даний момент на усіх контрольних позначках залишається лідером цих перегонів. А кілька слів про вчорашню гонку. Нагадаю, що там достатньо кучно виступили українські спортсменки, і це тішить. Фактор, який розчаровує, це те, що знову ж таки ми мали потенційні шанси на нагороду.
Юлія Джима до останнього йшла у трійці, четвірці найкращих спортсменок, але, на жаль, схибала. Був прикрий самостріл, як це називається, у біатлоні, коли відводила затвор після попереднього пострілу і стався ще один постріл. Ну і підсумку, я думаю, що очевидці цієї гонки також для себе зауважили, що навіть система не зреагувала, тому що куля не влучала у мішень, навіть в загальний щит мішені. І ось такий прикрий факт стався у гонці за участю Юлії Джима. Як сказав Ураш Вєліпіс, таке трапляється кілька разів у житті, але, на жаль, так співпало, що збіглися обставини, і це сталося в найважливіший момент на чемпіонаті світу при виконанні останньої стрільби. Ну, в будь-якому випадку, ще є гонки попереду, в яких можна буде надолужити, зокрема, естафетні перегони, які чекають на українських вболівальників вже завтра. Нагадаю, що у нас естафетна четвірка буде представлена і буде одним із головних претендентів на перемогу у гонці. І, до речі, вже є попередня інформація відносно того, який стартовий склад буде естафетної четвірки. На першому етапі у нас побіжить Анастасія Меркушина, на другому етапі бігтиме Юлія Джима, на третьому етапі Ірина Варнець і на четвертому етапі бігтиме капітан нашої команди Олена Підрушна, яка вчора сподобалася насамперед останнім колом. Так же сталося, що вона бігла на останньому колі за Габріелою Коукаловою, яка боролася за золото із Лаурою Дальмаєр, але тим не менш Олена Підрушна, якої були обмежені перспективи, там навіть питання щодо потрапляння до квіткової церемонії не стояло, вона трималася у темпі Габріели Коукалової. Більше того, на останніх метрах у фінішному спурті вона зуміла випередити Габріелу Коукалу. Сергій Семенов на ваших екранах. Дякую режисерам, які спіймали Сергія Семенова зараз у стартовому полотні. Вийшов на трасу на Сергій Семенов, 15 номер, на якого будуть покладені найголовніші надії української команди у цій гонці. Ну, при всій повазі до Дмитра Підручного і до Олександра Жирного та Руслана Ткаленка, але я думаю, що не образиться і біатлоністи, і їхні особисті вболівальники, що найкращі шанси суто теоретично має якраз Сергій Семенов, який здобув чимало здобутків якраз і перемог. Ну, перемогами, я вважаю, не лише перше місце, але і медалі, і навколо подіумні місця, які допомогли свого часу Сергію Семенову піднятися на найвищу сходинку у загальному заліку цієї дисципліни і виграти малий кришталевий глобус. А також ще раз повторю, що завтра у нас попередній орієнтовний склад: Меркушина, Джима, Варванець і, відповідно, Олена Підрушна. Немає Валентина Самаренко. Це була одна з головних дилем, чи ставити Валентина Самаренко чи ні. Але поки що тренерський штаб зробив ось такий вибір. Хоча ще доба до початку завтрашніх змагань. Цілком можливо, що дивлячись на якусь зміну форми, або ж стануться якісь форс-мажорні обставини, будуть зміни. Але на даний момент ось такий орієнтовний склад обрав Ураш Вєліпіс. А пройшов новий виробіж Антон Шипулін. Приходить, зрозуміло, що першим. На попередніх, до речі, контрольних позначках Мартен Фуркат вже перемагав Антона Шипульна. Він був швидшим за російського біатлоніста. І зараз перший вогновий рубіж для російського біатлоніста. Одна штрафна хвилина вже є у його пасиві. Не пройшов габарит при виконанні другого пострілу. Четвертий також не точно. І дві штрафні хвилини у пасиві Антона Шипульна незадоволені. І Ріко Гросе, я думаю, сам спортсмен, тому що Антон Шипулін на даний момент буде далеким від лідерів. Ну, на даний момент він становив орієнтир, але тут і Клемен Бауер, і Мартен Фуркат. У Бауера у цьому сезоні трошки впала швидкість, покращилася натомість стабільність у роботі на вогневому рубежі. Але стрільба стоячи залишається ахіллесовою п'ятою Клемена Бауера. Як бачимо, не лише Сійка, але й Лешка також не вдалася Клемену Бауеру. Вже два промахи є у пасиві Бауера. Три промахи сумарно і три штрафні хвилини спіймав Клемен Бауер. Зверніть увагу, що вітерець сьогодні дме набагато сильніше, ніж це було напередодні. Сьогодні важчі погодні умови для спортсменів. Мартен Фуркат, я переконаний, отримав інформацію від тренерів і сам вже поглянув на пропорції, які я ледь не у горизонтальному становищі
майорять на стрільбищі. І зараз разом із Біркеланом проводитиме стрільбу Мартан Фуркат. Тобто, як бачимо, чистим темпом Мартан Фуркат виграв вже Ларса Хелге Біркелана 30 секунд. Один неточний постріл у Мартана Фуркада. Він зараз буде на другій позиції, тому що Біркелан, як бачимо, зумів встановити орієнтир. Перший спортсмен, який з нуля відстрілявся. І я думаю, ви звернули увагу на те, що якщо у Антона Шипуліна кулі йшли на 3 години здебільшого, праворуч заносило їх від центру мішені, то у Мартана Фуркада був промах на 11 годин. Тобто лівіше від центру мішені пішла куля Мартана Фуркада при виконанні останнього пострілу. Домінік Ландертінгер зараз. Ландертінгер на першому колі був п'ятим. 17 секунд він програвав показнику Мартана Фуркада. Пройшов габарит. Зараз рідні стіни двічі допомагають Домініку Ландертінгеру. Правіше центру мішені йдуть куля, але пощастило Домініку Ландертінгеру. А зараз повинні тренери надати інформацію, що потрібно невеличку поправочку зробити при виконанні вже другої стрільби. Хоча до того часу, в принципі, можуть змінитися погодні умови. Але інформацію по першій стрільбі одразу надають після виходу з біатлонного стадіону, для того, щоб в голові мав можливість проаналізувати спортсмен вже на наступному колі ті помилки, які в нього були. Кентен Фійон-Майє з одним промахом закінчує перший вогневий рубіж. А зараз Ландертінгер, Біркелан і Фуркат. Такі найкращі спортсмени. На четвертій позиції перебуватиме Кентен Фійон-Майє. Хвилину 0-3 програючи Домініку Ландертінгеру. Сергій Семенов зараз йде четвертим. І, до речі, за швидкістю на першому колі небагато поступається Антону Шипульну і Мартену Фуркаду. Лише 2,7 секунди програє Сергій Семенов. Що подобається у Сергія Семенова в його виступі в індивідуальних гонках, це те, що дуже класно вміє усі сили розподіляти на загальну 20-кілометрову дистанцію. Зазвичай немає якихось фатальних провалів у Сергія Семенова з точки зору проходження кіл цієї марафонської гонки. Мартен Фуркат зараз на позначку 4,8 кілометри другий результат демонструє, програючи Ларсу Хелге Біркеланду, але при цьому не підійшов ще до цієї позначки Домінік Ландертінгер. Ну, ось Біркелан, який йде за спиною Мартана Фуркада, але це якраз специфіка індивідуальної гонки, що далеко не завжди біатлоніст, який має пізні стартові номери, який наздогнав свого суперника, йде у поточному протоколі вище за свого опонента по трасі. Мартен Фуркат зараз випереджає Біркелана, випереджає десь на 33 секунди. Але, відповідно, 32 секунди чистим темпом. Але за рахунок якраз однієї штрафної хвилини саме Ларс Хелге Біркелан є лідером цієї гонки. Сергій Семенов четвертий результат зараз на Познанській 2,5 кілометри демонструє. 8,6 секунди програє Сергій Семенов. Потрошки поступається Сергій Семенов за швидкістю лідера. Але найголовніше, що все було гаразд безпосередньо на вогневому рубежі. Нагадаю, 15-й стартовий номер у Семенова, тобто орієнтовно через 2 хвилини ми його побачимо тут на вогневому рубежі. Бен'ямін Вегер із Швеції прийшов зараз на стрільбище. У Бен'яміна Вегера на підході був 4-й результат. 15 секунд Бен'ямін Вегер програвав лідера. Точно стріляє швейцарець. Довго вицілював кожен патрон. Як бачимо, інтервал між пострілами був 3-4 секунди, як мінімум, у Бен'яміна Вегера. Ну і підсумку вдалося йому закрити всі мішені. Щоправда, робив це повільніше, ніж Домінік Ландертінгер. І підсумку 6 секунд Ланді виграє у Бен'яміна Вегера. У Вегера і його співчисника Віснера були хороші результати 2 роки тому. До речі, якраз наприкінці сезону тоді виставили Вегер і Віснер. У попередньому сезоні у Маріо Долдера були непогані результати. Але на стабільній основі не вдається Вегеру стабілізувати свої результати і претендувати
на високе місце у загальному залі. А до того ж, нагадаю, що це остання гонка, за підсумками якої визначатиметься когорта спортсменів, що проб'ються до мас-старту, який на нас чекає вже в неділю. У жіночій команді, нагадаю, Юлія Джима зуміла кваліфікуватися до мас-старту. Олена Підрушна, на жаль, потрапила до когорти запасних біатлоністок. Але враховуючи, що на чемпіонаті світу усі спортсмени реалізують свій шанс, мінімальні перспективи побачити, на жаль, Олена Підрушна у мас-старті, але попереду є естафетна гонка, де може найкраще продемонструвати, на що зараз спроможна Олена Підрушна. Андрій Растаргуєв з одним промахом відстрілявся, і Сергій Семенов зараз на вогневому рубежі. Бачимо крупним планом лідера нашої команди. Молодчинка Сергій Семенов точно стрілявся. Сам зараз виходить на трасу, маючи перше місце після вогневого рубежу. Випереджатиме він Домініка Ландертінгера на 4,2 секунди. Хороший поточний результат у Сергія Семенова, який програвав за швидкістю Мартену Фуркаду і Антону Шипуліну, але зумів виправити ситуацію безпосередньо на трасі. Мартен Фуркад з одним промахом розпочав цю гонку, але нагадаю, що не час зараз посипати голову попелом лідеру загального заліку і головному претенденту на малий кришталевий глобус, тому що Мартен Фуркад може піти тим самим шляхом, що і Лаура Дельмар. Нагадаю, напередодні чемпіонка світу в індивідуальній гонці Лаура Дельмар також з промаху розпочала перегони, але потім зібралася і на наступних трьох вогневих рубежах відпрацювала на нуль. Антон Сінапов. Чи не головна несподіванка спринтерської гонки, тому що від Ілієва і Анєва можна було чекати високих результатів. То ось Сінапов приємно здобував і своїх вболівальників, і пересічних вболівальників за межами Болгарії. Але при цьому, нагадаю, сталося падіння в нього у персюті. Він ушкодив гвинтівку, змушений був із резервної гвинтівки, яку надали організатори, стюарди цієї гонки, і підсумку там три промахи було на першому ж вогневому рубежі. Солідне вже відставання, фактично у 3 хвилини було у Антона Сінапова. Мінімум шансів навіть на потрапляння до залікової зони, і вирішив Сінапов зійти з перегонів. А Домінік Ландертінгер, як бачимо, програє. Тут Бірки Ланду в нагоду стало те, що він зараз йде за спиною у Мартена Фуркада. І може орієнтуватися по хорошому такому швидкісному показникові Мартена Фуркада. І зараз Фуркад вивозить Ларса Хелгі Біркелана на перше місце у поточному табелі прорангів. А Біркелан зараз на другому колі йде першим. Домінік Ландертінгер відповідно на другій позиції. На пізніх контрольних позичках, тому що там Бен'ямін Вегер зараз, я дивлюся, вже випереджає показники Ларса Хелге Біркелана. І найкращий час на першій контрольній позиції на другому колі у нашого Сергія Семенова, який залишається лідером і після першого вогневого рубежу везучи 4 секунди, перепрошую, Ландертінгеру. У Антона Шипуліна сійка пройшла на ура, у нього нуль на другому вогневому рубежі. Шипулін зараз трошки матиме можливість підтягнутися до лідерів, які з'являться буквально через 2-3 хвилини на вогневому рубежі. Я маю на увазі насамперед Вегера Ландертінгера, а тим часом вже приходить сюди Мартен Фуркад. І слідом за ним десь через 10 секунд з'явиться Ларс Хелге Біркелан. Цікава зараз дилема для режисерів цієї трансляції, кого показувати, Мартена Фуркада, який на даний момент не є лідером, але залишається головним фаворитом цієї гонки, або ж Біркелана, який йде серед лідерів. Я думаю, в допоміжному віконечку покаже стрільбу Біркелана. Або, можливо, Мартен Фуркад до того часу встигне вже відпрацювати на вогневому рубежі. Ні, не встигає, Біркелан вже пройшов. А Фуркад закриває всі мішені, дуже швидко відстрілявся Мартен Фуркад. 21,2 секунди витратив Мартен Фуркад на сійку. Це класний показник і за швидкострільністю, і за якістю
стрільби також. Ларс Хелге Біркеланд зобов'язаний стріляти у нуль, і він це робить. Ларс Хелге Біркеланд зараз виграватиме у Мартена Фуркада, але виграватиме вже небагато. Як бачимо, Фуркад втік на третє коло, і перевага Біркеланда складатиме лише 10 секунд над своїм суперником. Ну і знаючи потенційну швидкість Мартена Фуркада, немає ніяких сумнівів, що вже на третьому колі Мартен Фуркад випередить показник свого суперника. Мартена Фуркада якраз демонструють крупним планом. Я у свою чергу скажу про Сергія Семенова, який зараз залишається лідером. Позначку 5,2 кілометрів він подолав. І у Сергія Семенова зараз найкращий показник. Нагадаю, що він випереджав якраз Домініка Ландертінгера після першого вогневого рубежу на 4,2 секунди. Два промахи у Домініка Ландертінгера. Нежива тиша така спала зараз на біатлонний стадіон у Гохфільцені. Розчаровані вони стрільбою одного з лідерів австрійської команди. Ну, ще залишається резерв в особі Сімона Едера, який, нагадаю, має один із пізніх стартових номерів цієї гонки. І, в принципі, є перспективи щодо покращення найкращого австрійського показника. Ерік Лесер на ваших екранах. Непередбачувана людина, непередбачуваний спортсмен, який може як завалити гонку, так і вистрілити в прямому і переносному значенні цього слова. Ерік Лесер зараз на першому вогневому рубежі. Лесер стріляє точно, все десяточку клав Ерік Лесер. Ніяких очевидних візуальних проблем не було у Еріка Лесера при виконанні цієї стрільби. Стріляв хоча довше, ніж такий середньостатистичний показник. 27,6 секунди витратив Ерік Лесер. Але найголовніше вдалося впоратися із стрільбою. Сергій Семенов зараз вже потрохи підходить до другого вогневого рубежу. Нагадаю, у нього найкращий показник і на другому колі також зберігається. Ерік Лесер, до речі, після першого вогневого рубежу 3,4 секунди програє Сергію Семенову. Владимир Чепілін, який мав нуль на лесі і мав шосту позицію, 17 секунд відставання від Сергія Семенова. Але два промахи у Володимира Чепіліна, бронзового призера індивідуальної гонки в Естерсунді. Дмитро Підручний на першому колі, зараз 13-та позиція у Дмитра Підручного. Підручного в поміркованому темпі проходить поки що дистанцію. Дмитро Підручний, 20 секунд програшу у нього, і приблизно Підручний і Семена повинні в один час прийти на вогневий рубіж. Можливо, Підручний трошки раніше з'явиться зараз на стрільбищі. Ще раз фокусую вашу увагу на тому, що Семенов лідер після першого вогневого рубежу. Далі Лесер, Ландертінгер. Після другого вогневого рубежу Біркеланд, Фуркад, Шипулін. Так виглядає трійки найкращих. Але дивлюся, що вже на наступному колі, на третьому колі, Фуркад випереджає Біркелана, відігравши в нього 11 секунд, які він програвав. Бенемін Вегер. Четверте місце посідав Вегер. Він 10 секундами поступався Сергію Семенову. Тут Олександр Логінов прийшов на вогновий рубіж. І слідом за ним, нагадаю, за спиною йде наш Дмитро Підручний. Бенемін Вегер стріляє точно. Ось на дальньому плані з'являється Дмитро Підручний. Звертається до режисерів. Давайте переведемо свій погляд загалом на стрільбище, для того, щоб подивитися за стрільбою Дмитра Підручного, який вже з'явився на вогневому рубежі. Зараз працюватиме Дмитро Підручний на 7-й установці. У Логінова 3 промахи. На жаль, один промах у Дмитра Підручного. Зараз штрафну хвилину спіймав український біатлоніст.
І чекаємо на результат Дмитра Підручного. 31 позиція у Логінова і 18 місце у Дмитра Підручного. Андрій Растаргуєвс на другому вогновому рубежі. І зараз тут з'явиться Сергій Семенов, який залишається лідером перед підходом до вогнового рубежу. У Жана Гійома Беатрікса два промахи. Два промахи і в Растаргуєвса, і ось на дальньому плані наш Сергій Семенов. Молоченка Сергій, 10 з 10 на даний момент у Сергія Семенова, він залишиться лідером. Виграватиме небагато у Біркелана, але найголовніше, що Сергій Семенов зараз нулем закінчує обидва вогнові рубежі. 16 секунд переваги у нього над Біркеланом, але тут цікавіше дивитися по показнику Мартена Фуркада, тому що на третьому колі Фуркад вже випереджає час Ларса Хелге Біркелана. 27,6 секунди везе Сергій Семенов. І приємно бачити, гріє серце, тішить душу українські прапори, яких достатньо тут у австрійському Гохфільсені. Тим часом бачимо, здається, у Домініка Ландертінгера там поправляв інвентар Домінік Ландертінгер. Такий кумедний епізод, який рідко коли трапляється під час біатлонних трансляцій, але спіймали зараз місцеві телережисери, які, звичайно, звертають прискіпливу увагу до виступу своїх біатлоністів. Мартен Фуркад зараз піднімається на черговий пагорб, яких достатньо тут у Гохфільсені. Дуже робоча траса. Зверніть увагу на ці американські горки, з яких складається власне траса у Гохфільсені. Постійні ділянки, коли потрібно працювати, ні на мить не виключаються ані руки, ані ноги спортсменів. І якраз біатлоністи, які перебувають у найкращому функціональному тонусі, тут можуть демонструвати найкращі результати. Зверніть увагу на жіночий біатлон, де, по суті, цей чемпіонат світу перетворюється на протистояння Лаури Дельмайер і Габріели Коукалової, які знаходяться у фантастичній формі. А Томаш Крупчик з двома промахами закінчив черговий вогневий рубіж. Зараз у Крупчика 28-ма позиція після першої лежки. Домінік Ландертінгер поруч із Екентеном Фійоном Майє. Фійон Майє на 30 секунд за швидкістю випереджає свого супротивника. Ну і нагадаю, що в Ландертінгера, так само як Фійона Майє, по два промахи. І Ланді зараз лише на п'ятій позиції. Програючи Мартену Фуркату вже більш ніж достатньо. На даний момент програш Ландертінгера складає фактично 2 хвилини. Антон Шипулін, перший спортсмен, який вже дістався до третього вогнового рубежу. Антон Шипулін зараз на стрільбищі. Пощастило одного разу Антону Шипуліну при виконанні останнього пострілу. Пройшов в нього габарит. Але з нулем закінчує черговий вогневий рубіж Антон Шипулін. Вдається йому покращити свої позиції в порівнянні з іншими біатлоністами. Якщо після першого вогнового рубежу Антон Шипулін навіть до десятки найсильніших не входив, то на даний момент Антон Шипулін після другого вогнового рубежу шостий. Ну, про третій поки що не говоримо, тому що окрім Антона Шипуліна ніхто його не подолав. І ось перший серйозний суперник приходить. Мартен Фуркат. Мартен Фуркат, який далеко за спиною вже залишив Ларса Хелге Біркелана. Далеко втікши від норвезця і випередивши його показник на третьому колі. Найкращим поки що на третьому колі залишається українець Сергій Семенов, який і на попередніх двох вогневих рубежах встановлював орієнтир для своїх супротивників. Знову ліворуч пішла куля при виконанні пострілу Мартена Фуркада. Цього разу не на 11, а на 9 годин. Два промахи у Фуркада. Той самий результат, що і в Антона Шипуліна. Але ногами швидше м'є сьогодні Мартен Фуркат. 22,5 секунди виграє Мартен Фуркат за однакової якості стрільби у Антона Шипуліна. Ось повтор невдалого пострілу
Мартен Фуркада не зумів закрити мішень і в підсумку спіймав ще одну штрафну хвилину. Про українців кілька слів. Сергій Семенов залишається лідером на третьому колі. Дмитро Підручник зараз 20-ту позицію займає на позначці 5,2 кілометри. Ларс Хелге Біркелан. Перший промах у Ларса Хелге Біркелана. Ну і підсумку зараз Біркелан не буде конкурентом Мартена Фуркада і матиме приблизно той самий показник, що й Антон Шипулін. Але при цьому зверніть увагу, що Шипулін має два промахи і у Біркелана лише один. Фуркат, Біркелан і Шипулін. Така трійка найкращих після третього вогнового рубежу. Домінік Ландертінгер підходить. Попри невдачу на попередньому вогновому рубежі, продовжує тримати в полі зору цього австрійського біатлоніста місцеві телережисери. Хоча, як бачимо, його вже ведуть аж по четвертому показникові. По останньому показникові на даний момент. До речі, у Кентена Фійона має набагато краще зараз перспективи. Ланді закриває усі мішені. Фійон має те саме робить. Ландертінгер буде четвертим з п'яти біатлоністів. У Кентена Фійон має, за ідеєю, повинен бути кращий час. У Кентена Фійона має четвертий показник. Він випередив Домініка Ландертінгера. Ерік Лесер на стійці. Ерік Лесер, який був другим, який лише 3,5 секунди програв Сергію Семенову, але вже схиба одного разу Ерік Лесер. І на даний момент боротьба лише за шістку найкращих у Еріка Лесера. Зверніть увагу на несподіванку в особі фінського біатлоніста, який зараз і йде шостим. Навіть побоюся так одразу назвати правильно його прізвище. Міко Лукан Хухта. Молодий, 95-го року народження спортсмен, який фактично без досвіду виступу на високому рівні приїхав на цей чемпіонат світу. І на даний момент після другого вогнового рубежу цей фін посідає шосте місце. У нього 2-0 і хвилину 21 секунду він програє Сергію Семенову. Мартен Фуркат тим часом знову ж таки встановлює найкращі показники на контрольних позначках на четвертому колі. В нього залишається перевага у 20 з лишком секунд над Біркеланом і Шипуліним. Це головний його почет. А це на ваших екранах Арт Пайфер, який 77-м вийде на сьогоднішню гонку. Дмитро Підручний зараз наближається до другого вогнового рубежу. Нагадаю, Підручно був один промах. Дмитро Підручний ніколи не приховував, що не надто полюбляє цю марафонську дистанцію 20 кілометрів. Як говорить сам Підручний, це не його. Він більше полюбляє такі гонки, як гонка переслідування, мас-старт, спринт, етап естафетних перегонів. Я переконаний, що до естафети і Дмитро Підручний, і Сергій Семенов проб'ються. Дай Боже, одужає Артем Прима. Про це сьогодні будемо говорити. Ще раз нагадаю і анонсую, що у нас планується скайп-включення із Артемом Примою з Хохфільсена вже після закінчення індивідуальної гонки у чоловіків. Кого є бажання, можете ставити питання Артему Примі у чаті, і я їх з задоволенням поставлю Артему Примі вже під час скайп-включення. А Бенемін Вегер на третьому вогнового рубежі. Ондрежей Моровець натомість лише на першому. Вегер – це один з претендентів сьогодні на високі місця, так само як Сергій Семенов. І чи не головний зараз конкурент Сергія Семенова. Довго вицілював, але закрив усі мішені Бенемін Вегер. Дмитро Підручний на дальньому плані. Дмитро Підручний зараз на стійці. Якщо є можливість, давайте подивимося на стрільбу Дмитра Підручного на другому вогновому рубежі. Нагадаю, у нього був промах на першому. На жаль, ще один промах Дмитра Підручного. З надією поглянув в останній момент на мішень, чекаючи, можливо, у нас
таки закриється, але, на жаль, не закривається мішень у Дмитра Підручного. Ну і в підсумку зараз дві штрафні хвилини у його пасиві. 13-те місце у Дмитра Підручного після другого вогнового рубежу. Серафін Віснер. Ще один спортсмен із Швейцарії, на якого варто детально дивитися і зважувати на його результати у цій гонці. Віснер зараз пропустився одного промаху, але враховуючи, що сьогодні чимало спортсменів із такої червоної групи лідерів мають промахи, це не фатальний результат. Сергій Семенов прийшов на третій вогновий рубіж. І уся увага зараз на сьому установку, де працюватиме українець. На жаль, одного разу схибає Сергій Семенов. Юрай Санітра на ваших екранах, словацький тренер, який з цього сезону працює з чоловічою командою, як на мене, дуже непогано працює. Зумів підтягнути багатьох біатлоністів, особливо це стосується Артема Прима, який суттєво додав і у швидкості, і у якості стрільби. Ну і зараз чоловіча команда зробила якісний крок вперед. На жаль, Сергій Семенов втрачає провідну позицію, Бенеймін Вегер стає лідером після третього вогнового рубежу, але Сергій Семенов при цьому випереджає Мартена Фуркада. Виграє у нього 12 секунд після третього вогнового рубежу. Ось на ваших екранах поточний табель про рангів після третього стрільбища. А ми зараз підемо на 2,5 хвилини реклами і повернемося до Гохфільсена. Дивимось трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей, як для себе. Щойно відстрілявся Мартен Фуркад, який з нулем відпрацював на останньому вогному рубежі. І Мартен Фуркад на даний момент стає лідером цієї гонки. Мартен Фуркад, який йде на останнє коло, ну а тим часом вийшов на трасу Сімон Едер. Ось так сталося, що згідно з бігом обставин, перший спортсмен, який йде вже на фінішне коло, ну і другий спортсмен, який безпосередньо тільки на стартував. Еміл Хегле Свенсен у нас з'являється також на трасі. Еміл Хегле Свенсен, який 81 номер має, а його співчизник Ларс Хелге Біркелан тим часом на вогному рубежі. Лише один промах сьогодні у Ларса Хелге Біркелана, який, нагадаю, після третього вогнового рубежу йшов четвертим. А зараз Біркелан програватиме Фуркаду, програватиме він і Шипуліну, але Шипуліном матиме можливість поборотися на останньому колі. 11 секунд лишень між ними. І теоретичні шанси залишаються щодо боротьби у Ларса Хелге Біркелана, можливо, навіть за п'єдестал пошани цієї гонки. Ну, все дуже непередбачено, ще багато спортсменів навіть перший вогновий рубіж не подолали. З тих, хто сьогодні реально може претендувати на високі місця, ось ми побачили і Едера, і Свенсена, там далі Себастьян Самуельсон. Стартує молодий шведський біатлоніст. Зараз Кентен Фіон Майє з одним промахом закінчив роботу на останньому вогновому рубежі. Паралельно стріляє Домінік Ландертінгер. У нього також один промах. Сьогодні сумарно по три промахи у кожного з цих спортсменів. Але Кентен Фіон Майє є набагато швидшим за Домініка Ландертінгера. І Ландертінгер на останньому місці йде на п'ятій позиції з п'яти спортсменів, які вже закінчили роботу на чотирьох вогнових рубежах. Про українців кілька слів. Сергій Семенов, нагадаю, після третього вогнового рубежу йшов другим. Олександр Жирний зараз на першому колі. 29-й результат Олександра Жирного. 18 секунд він програє. Ерік Ласер тим часом закриває усі мішені з нулем. 14-15 його результат після трьох вогнових рубежів. 29,5 секунд програшу у Еріка Лесера. І зараз Ерік Лесер з непоганими перспективами йде на передостаннє коло. А трійка найкращих після третього вогнового рубежу – Вегер, Семенов і Лесер. Мартен Фуркад на останньому колі. Мартен Фуркад, який програвав Семенову, але зверніть увагу, що Фуркад на кожному колі додавав у своїй швидкості, намагаючись за рахунок цього нівелювати два промахи. Напередодні у Лаури Дельмар був один промах. І вдалося із цим негативним багажем в підсумку піднятися на перше місце
фінального протоколу. У Еміла Хегле-Свенсена зараз друга позиція на позиції 1,2 кілометри, але лише одну мить, одну десяту секунди програє Еміл Хегле-Свенсен. Сергій Семенов друге місце залишає за собою на позиції 14,5 кілометрів. Неподалік вже біатлону стадіону перебуває Еміл Сергій Семенов. Ну, а це король біатлону Уле Анер Бердален і поряд з ним Йоганнес Бьо. Нагадаю, що саме вони боролися під час гонки переслідування. Я знаю, багато хто з болівальників якраз Глорив підтримував Уле Анера Бердална. Зізнаюся, що і я був серед цієї когорти. При всій повазі і симпатії до Йоганнеса Бьо хотілося б, щоб Уле Анер Бердален не лише піднявся на п'єдестал пошани, але й зайняв якомога вище місце, тому що, як би там не було, в 43-річному віці демонструвати такі результати до снаги далеко не кожному. І до снаги, я думаю, лише винятковим біатлоністам. Ну, ось один з кульмінаційних моментів цієї гонки. Бен'ямін Вегер зараз на вогновому рубежі. Бен'ямін Вегер, який 3-0 мав до цього і очолював цю гонку перед останнім вогновим рубежем. Пускається одного промаху Бен'ямін Вегер. Він лише знову міг сьогодні претендувати, таке враження, на перемогу у цій гонці, тому що Мартен Фуркат і Антон Чаполін, маючи по два промахи, є набагато швидшими. Як бачимо, Бен'ямін Вегер 40 секунд програє зараз на даний момент. І при цьому нагадаю, що на одну штрафну хвилину менше має пасивію. Тим часом давайте подивимося на стрільбище. Там одразу двоє українців стріляють, Підручний і Жирний. Зараз на вогновому рубежі. У Підручно один промах. І, на жаль, у Жирного також один промах. Дмитро Підручний був, нагадаю, на третьому вогновому рубежі. Зараз у нього 15-й результат. У Олександра Жирного після першого вогнового рубежу 35-й результат. Хвилину і 17 секунд програє Олександр Жирний показнику свого співвітчизника Сергія Семенова, який тоді був найкращим. А, до речі, зараз Євгеній Гаранчев закінчив роботу на першому вогновому рубежі. Євгеній Гаранчев став лідером. І нас Сергій Семенов прийшов на останній вогновий рубіж. Кульмінаційний момент для української команди. Є! Молодчинка Сергій Семенов закриває всі мішені. Один промах. Один лише промах, у його пасиві можна сьогодні конкурувати. Можна конкурувати із Антоном Шипульним. Зараз Мартену Фуркаду програватиме 5,7 секунди Сергій Семенов. З одного боку йтиме за спиною, але з іншого боку ми добре знаємо про реактивні можливості Мартена Фуркада. Якраз зараз одразу цю невеличку ниточку композиційно проводять режисери цієї трансляції від Сергія Семенова до Мартена Фуркада, тому що на даний момент це найсильніші біатлоністи. Фуркад є лідером, але Сергій Семенов програє не так то й багато, якщо враховувати, що попереду ще велике останнє коло. Тут, нагадаю, 5 кіл по 4 кілометри кожне. У марафонській дистанції 20 кілометрів в індивідуальній гонці. В кого більше буде сил, у кого більше буде можливості реалізувати той резерв, який ще залишився після 16 кілометрів цієї гонки. Останні сили прикладає Антон Шипулін, який на даний момент йде третім. Після останнього вогнового рубежу Шипулін першим перетинає контрольну позначку. Два промахи були у нього на першому ж вогновому рубежі, але далі суцільні нулі у Антона Шипуліна. Уле Анер Бердален. 95-й стартовий номер у Бердална. Ні про які медалі навіть близько поки що не можна говорити, тому що величезна кількість спортсменів, які можуть претендувати на високі місця, подолали мінімальну кількість вогневих рубежів або взагалі ще навіть не були на біатлонному стрільбищі. Уле Анер Бердален, Йоганнес Бьо, Лоуел Бейлі, який зараз
в чудовій формі перебуває. Лоуел Бейлі, який близький був до медалі і у спринці, і в гонці переслідування. Лоуел Бейлі сьогодні стартує сотим. До речі, непоганий стрілок Олексій Волков з російської команди, 99-й номер. До нього також потрібно приглядатися. І ще один швейцарець Маріо Долдер. 102-й стартовий номер матиме. Мартен Фуркат випереджає показник Шипульна. Сьогодні на 23 секунди він був швидшим, аніж запеклий суперник із Росії. Хоча, в принципі, там вже потиснули один одному руки. Принаймні на публіку сказали, що полум'я війни погашене, але є підозра, що це далеко не останній акорд цієї фуркатівської війни проти епоклонної країни. Симон Едер зараз на першому вогневому рубежі. У звичному для себе стилі, в той час, коли перший постріл, інші суперники проводять на 18-19 секунді, вже на 10 секунді випускає перший патрон Симон Едер. І в кулеметному стилі, закривши 5 мішеней, Симон Едер стає найсильнішим, випереджаючи і Гаранічева, і нашого Сергія Семена після першого вогневого рубежу. Будемо, звичайно, швести Сергія Семенова по трасі, дивитися на його відставання. До речі, Сергій Семенов на попередній контрольній позначці трошки наблизився до Мартена Фуркада. Було 4,5 секунди відставання. Але зараз на черговій контрольній позначці вже 6,4. Тобто гуляє ось цей гандикап, але він зберігається. На даний момент у Мартена Фуркада перевага над Сергієм Семеновим. Ларс Хелгей Біркелан. Непогана загалом гонка, в принципі, для Біркелана. Але йому важко було конкурувати насамперед за швидкістю із Фуркадом і Шипульном. Набагато повільнішим був Біркелан у цій гонці і від провідних біатлоністів світу. Від першого і другого місця зараз у тоталі. Юліан Ебергард. Сказав би, що Юліан Ебергард навряд чи сьогодні буде серед лідерів цієї гонки, але напередодні Марі Лауканен спростувала усі такі передгоночні розклади, продемонструвавши незвичну для себе стабільність у роботі на вогневому рубежі і при цьому непогану швидкість безпосередньо на трасі. І Марі Лауканен незвично високе місце зайняла в індивідуальній гонці. Найкращий результат, якщо брати суто індивідуалки, для Марі Лауканен. Кентен Фійон-Майє, четверте місце посів Кентен Фійон-Майє. Домінік Ландер-Тінгер програє Кентена Фійон-Майє. На даний момент лише п'ятий результат із 5 спортсменів, які вже перетнули фінішну смугу. Гірше лише зараз буде у Клемена Бауера. Ось. Ні, це не Клемен Бауер, це його співвітчизник, який підходить до вогневого рубежу. А Клемен Бауер зараз повинен перетнути фінішну смугу. Нам показали Ленарта Облака з Словенії. Клемена Бауера, друга стартова позиція сьогодні. Невисока швидкість там. Усі суперники його обігнали безпосередньо на трасі. Сергій Семенов, нагадаю, позначка 7,2 км. Остання позначка дає результат Сергія Семенова. Зараз друга позиція, 6,4 секунди відставання від Мартена Фуркада. Але попереду ще більш ніж 2 кілометри у Сергія Семенова. Сімон Шемп. Так само, як і в Шипульна, два промахи на першому вогневому рубежі. Але потім точно стріляє Сімон Шемп і Ерік Лесер. У Лесера хороші перспективи, до речі. Ерік Лесер після третього вогневого рубежу небагато програвав Сергію Семенову. І зараз точно стріляє Ерік Лесер. Це ще один претендент на медалі цієї гонки. Чекаємо зараз на його показник після четвертого вогнового рубежу. Ерік Лесер програв, а Сергію Семенову третя поточна позиція, але між ними лише 4 секунди. І Ерік Лесер йтиме за спиною у Сергія Семенова, орієнтуватиметься відповідно по його показникові. Ось нова контрольна позначка за 1,5 кілометри до фінішу. На жаль, Сергій Семенов вже 12,6 секунди програє Мартену Фуркаду. Схоже, дістати французького принца не вдасться. Але найголовніше готувати тил для себе, тому що там Ерік Лесер, ну і плюс показник Антона Шипульна вже стає актуальним
для Сергія Семенова. Гаранчев зараз під'їжджає до другого вогнового рубежу. Нагадаю, Євгеній Гаранчев був серед лідерів після Лешки. Йоганнес Бьо на першому колі демонструє одну з найкращих швидкостей. Він лише 0,1 секунди програє лідерському показникові. А найкращим на другому колі залишається Сімон Едер, який у реактивному стилі провів першу стрільбу і 5,7 секунди вигравав у Гаранчева. І 7 секунд, відповідно, у Сергія Семенова. Руслан Ткаленко у нас вийшов на трасу. А Руслан Ткаленко на даний момент перебуває на 45-й позиції. Ну, давайте так констатуємо усіх біатлоністів. Зараз Бен'ямін Вегер на фініші, але, як бачимо, Бен'ямін Вегер через одну штрафну хвилину дуже багато втратив. І в підсумку Бен'ямін Вегер програв Мартену Фуркаду одну хвилину. Але якщо ще додати одну додаткову хвилину, яку мав Мартен Фуркад в порівнянні з Вегером, то сьогодні 2 хвилини програшу. Активний користувач соціальних мереж Мартен Фуркад зараз чекає на підсумки цієї гонки. Поки що у статусі лідера він чекає на закінчення цих перегонів. Ондрежей Моровець. На третьому вогновому рубежі Ондрежей Моровець. Ну ось вам і несподіванка. Моровець зараз випередить одним махом усіх. І Фуркада, і Лесера, і Семенова, і Вегера і стане лідером. 9 секунд везе Ондрежей Моровець. Дмитро Підручний прийшов на вогновий рубіж. І Олександр Жирний. Ну а тим часом фінішує Сергій Семенов. Давайте залишимося якраз на цьому кадрі. Сергій Семенов на фініші. Сергій Семенов йде по показнику Антона Шипульна. Тут важливо не програти. Ще є 14 секунд запасу у Сергія Семенова. Останні метри дистанції долає Сергій Семенов. І вдається. Вдається йому випередити показник Антона Шипульна. Поточна друга позиція у Сергія Семенова. Хороший старт видав сьогодні Сергій Семенов. Ну, програв він Мартену Фуркаду, але насправді було дуже і дуже важко конкурувати. А тим часом відстрілялися Підручний і Жирний. У Жирного, на жаль, 2 промахи на другому вогновому рубежі. Сумарно 3. І таким чином зараз 53-й результат. У Дмитра Підручного сьогодні стабільно 1-ки на кожному вогновому рубежі. І останній не став винятком цього правила. У Дмитра Підручного зараз 15-та позиція. 3 хвилини 40 секунд відставання від лідерів. Але, в принципі, якщо сьогодні Дмитро Підручний заїде до 20-ки найсильніших, це буде дуже і дуже хорошим результатом, враховуючи, що це, м'яко кажучи, далеко не улюблена його дисципліна. Мартена Фуркада нам демонструють крупним планом, але не потрібно ще поспішати вішати якісь медалі на груди Мартена Фуркада, тому що Ондрежей Моровець зараз стає головним фаворитом цієї гонки. За 2 кілометри до фінішу. Ну і відповідно, ще доведеться один вогневий рубіж подолати Ондрежею Морецю. Зараз солідну перевагу має чеський біатлоніст, який у цьому сезоні не демонстрував високих результатів, але ми знаємо про його вміння концентруватися на найважливіших стартах. Айнар Бердален зараз лише 6-та позиція, але тут на першому вогновому рубежі висока щільність результатів, тому я думаю, на місце Бердална не потрібно звертати увагу. Тут насамперед потрібно дивитися на нуль. Як в нього, так і в Йоганнеса Бьо. Йоганнес Бьо точно закрив усі мішені. Йоганнес Бьо зараз другий результат демонструє. А лише 5 секунд програючи Сімону Едеру. Але Едер це виграв за рахунок швидкострільності. Сімон Едер зараз, до речі, підходить до вогнового рубежу. У нього залишається найкращий показник після другого кола. Ось Моровець, Едер, Бьо, Бьордален. Це біатлоністи, які реально можуть сьогодні претендувати на високі місця. У Євгенія Гаранчева була одна хиба на другому вогновому рубежі. І зараз скотився із 3-ї позиції на 8-ме місце. Вже Євгеній Гаранчев.
Гранічев також, тим не менш, залишається серед претендентів на високі місця. Красимір Анів, 10-й. Руслан Кленко у нас приходить на вогновий рубіж. Ну і паралельно Сімон Едер стріляє. Дивимося уважно за стрільбою кожного з цих біатлоністів. На жаль, не було титрів зі стрільби Руслана Кленко, тому повертаємося на основну картинку. Ну, з'явилося. Кленко стріляє точно. А Руслан Кленко на підході був 54-м. 32 секунди він програвав лідерському показникові. Сімон Едер схибав одного разу. Сімон Едер. Збилося дихання. Сімон Едер полюбляє ось якраз в дуже швидкому стилі працювати. Видно було, як підірвав гвинтівку при виконанні четвертого пострілу Сімон Едер. Підскочила вона в його руках, ну і підсумку схибав Сімон Едер. Не довів цей постріл австрійський біатлоніст. І підсумку зараз Сімон Едер лише на 8 позиції, там, де й Євгеній Гаранічев. Еміл Хегла-Свенсен. Швидко, але не точно стріляє Свенсен. Останній патрон пішов у молоко. 24 секунди лише витратив Еміл Хегла-Свенсен. В принципі, з точки зору швидкострільності було непогано, але, як бачимо, два промахи вже пасив у Свенсена. У Руслана Ткаленка на даний момент 17-й показник. Обнадійливий результат Руслана Ткаленка після першого кола і після першого вогнового рубежу. Юліан Ебергард. Два промахи в Ебергарда. В невисокому темпі, до речі, Ебергард розпочав цю гонку. Розуміючи, що матиме запас на останніх колах, але важливо йому було пройти вогневі рубежі без суттєвих втрат. А так, дві штрафні хвилини і 77-ма поточна позиція. А, до речі, Лоуел Беллі, який стрілявся перед Ебергардом, зараз 9-й результат демонструє. Лоуел Беллі, який, нагадаю, і у спринці, і у персюті був неподалік медального п'єдесталу пошани. І десь найшкода цього 36-річного американського біатлоніста, для якого це цілком можливо один із останніх стартів. Ну, звичайно ж, дотягне до Олімпійських ігор у П'йончангу Лоуел Беллі. Рідко, коли біатлоністи за менш ніж рік до проведення Олімпійських ігор закінчують свою кар'єру. Тож, як затвердив цей старт, є перспектива в Лоуела Беллі в Олімпійському П'йончангу. І чому б ними не скористатися? Ерік Лесер. Ерік Лесер зараз приходить на фініш. Ерік Лесер, який йде по показнику Сергія Семенова. 20 секунд переваги зараз у Еріка Лесера над Сергієм Семеновим. І, на жаль, Ерік Лесер випереджає українського біатлоніста, виходячи на поточну другу позицію. Зумів Ерік Лесер, як бачимо, на останньому колі відіграти ту перевагу, яка була у Сергія Семенова. Вона складала лише 4 секунди, але, як бачимо, у підсумку Ерік Лесер випередив Сергія Семенова. На третій позиції зараз наш Супер Сем. І зараз його місце на п'єдесталі пошани буде залежати від кількох біатлоністів, які перебувають на трасі. Один з них Сімон Шемп. Хоча Шемп зараз по сьомому результату лише не йде, але при цьому там, до речі, достатньо щільні результати. Зараз подивимося на його відставання від показника Сергія Семенова вже після вдалого подолання останнього вогнового рубежу. Шамп сьоме місце посідає. Ні, я сказав, що там невелике буде відставання. Вів вас в оману, перепрошую. Хвилину 0-6 програє Сергію Семенову Сімон Шемп. Ну, а хвилину відіграти на останньому колі, навіть на великому 4-кілометровому колі, навряд чи під силу буде Сергію Семенову, Сімону Шемп. А тож зараз Семенов третій вже у фінішному протоколі. Наближається до фінішу Дмитро Підручний. У нього зараз 14-та позиція і у середині другу десятку йде Дмитро Підручний. Руслан Каленко на другому колі, у нього 17-та позиція. У Олександра Жирно, на жаль, із 3 хвилинами у пасиві. 53-та позиція. На третьому колі перебуває Олександр Жирний.
Міхал Крчмарш. Крчмарш стріляє точно. І Крчмарш зараз буде конкурентом Сергія Семенова після третього вогнового рубежу. Він програє своєму співвітчизнику Ондражею Моревицю, але, як бачимо, випереджає Сергія Семенова. Все важчою і все щільнішою стає боротьба в нашій сьогоднішній гонці. Міхал Шлезінгер, ще один відомий чеський біатлоніст, який зараз лишень на другому колі перебуває. Міхал Шлезінгер, який йде з п'ятим результатом. У Шлезінгера нуль після першого вогнового рубежу. Ліф Нордгрен з Сполучених Штатів Америки. На останній вогновий рубіж прийшов. Ну, він вже програє Сергію Семенову і вже програє достатньо багато. Але перспективи щодо боротьби за десятку найсильніших є у Ліфа Нордгрена. Не вдалося ними скористатися. Два промахи сьогодні загалом у Ліфа Нордгрена. Ну, на даний момент він буде дев'ятим, але там багато біатлоністів за спиною, які повинні, за ідею, покращити його результат. А десяте місце навіть у Ліфа Нордгрена. Схиби при виконанні останнього пострілу. Ондржей Моревець. Моревець стріляє точно. Ондржей Моревець стає лідером цієї гонки. Ондржей Моревець, який випереджатиме і Мартана Фуркада, і Сергія Семенова, і Еріка Лесера. Неймовірний прорив Ондржея Моревіца. 33 секунди виграє Моревець. І зверніть увагу, як швидко у вирішальний момент відпрацював на вогновому рубежі Ондржей Моревець. На жаль, це означає, що Сергій Семенов, схоже, втратить шанси сьогодні на п'єдестал пошани. Але в будь-якому випадку відзначимо і Ондржея Моревіца, який на даний момент є єдиним біатлоністом з тих, хто подолали 4 вогнові рубежі із нулем у своєму активі. Коли ти стріляєш нуль у індивідуальній гонці, тоді ти гарантовано у квітах. Ну і з великими перспективами щодо медальної боротьби. Олександр Жирний у нас прийшов на черговий вогновий рубіж. Тим часом Міхал Шлезінгер також стріляє зараз на другому вогновому рубежі. У Жирного сьогодні взагалі не склалося зі стрільбою. Після трьох вогнових рубежів 6 штрафних хвилин у Олександра Жирного. І лише 63-й результат з 72 спортсменів, які перетнули цю контрольну позначку. Міхал Шлезінгер схибив одного разу. Шлезінгер зараз на початку другого десятку. Хвилину 0,5 програє Міхал Шлезінгер. Йоганнес Бьо. І Ули Айнар Бьордален. Як бачимо, Бьо нас догнав вже Бьордалена. Тобто виграв за швидкістю 30 секунд у короля біатлону. Один промах від Бьордалена. А Бьо стріляє точно. Йоганнес Бьо. Йоганнес Бьо зараз стане лідером. Він матиме краще... Ні, перепрошую, не лідер. А це перевели вже на Ули Айнара Бьордалена. Йоганнес Бьо дійсно лідируючий показник. 12 секунд переваги. А Йоганнес Бьо зараз на екваторі цієї гонки стає найкращим на даний момент. Намагався, бачите, рвучко зірватися з килимка і ледь не втратив рівновагу у цій ситуації. Йоганнес Бьо втратив кілька секунд, але це не мало ніякого фатального значення для Йоганнеса Бьо, який після другого вогнового рубежу очолює поточний протокол найсильніших. Сергій Семенов тут другий, але нагадаю, у Сергія Семенова був промах на третьому вогновому рубежі. Ну і на даний момент вже у фінішному протоколі Сергій Семенов третій, але Ондржей Моревець вийшов на останнє коло, вийшов лідером і виграє багато, як Сергія Семенова, так і Мартана Фуркада. 33 секунди вигравав Моревець у Фуркада і 39 секунд у Сергія Семенова. Чемпіон світу Бенедікт Доль, чемпіон спринтерської гонки Бенедікт Доль зараз з нулем закінчив роботу на останньому вогновому рубежі, але три промахи були перед цим. І, як бачимо, Бенедікт Доль 11-те місце зараз посідає після останнього вогнового рубежу.
У Красиміра Аніва лише одна хиба і шосте місце. І, до речі, є перспективи навіть щодо боротьби сьогодні за п'єдестал пошани. Сімон Едер і Руслан Каленко одночасно пройшли на вогневий рубіж. Дмитро Підручний щойно, до речі, фінішував. У Дмитра Підручного 14-й час на даний момент. На жаль, один промах у Руслана Ткаленка, натомість Сімон Едер стріляє точно. У Сімона Едера сьогодні ніяких проблем із лежкою немає. Один промах, а лише на стійці у Сімона Едера. 21 секунду він програє після третього вогневого рубежу. 21 секунду гандикапу має Ондрій Моровець, але попереду ще два кола у Сімона Едера. Як бачимо, десь дві третини цієї гонки вже посаду, але зверніть увагу на те, що в нас безпосередньо з точки зору розв'язки боротьби у цій гонці все лише попереду. Лоул Беллі на третє місце зараз вийшов. Лоул Беллі після другого вогневого рубежу. У нього 2-0. Він програє лише Йоганнесу Бьота, Сергію Семенову, випереджаючи і Ондрія Моровця, і Мартена Фуркада. У Даніеля Мазотіча сьогодні лише одна хиба. Зверніть увагу, що багато сьогодні біатлоністів без шапочки, тому що температура порядка 10 градусів тепла у Гохфільсені. І незвично теплі умови для проведення змагань. Бердалн і Бьо разом зараз працюють на третьому колі. Бьо, нагадаю, є прихованим лідером цієї гонки. Бьо випереджає показник Ондрія Моровця. Йоганнес Бьо зараз на третьому колі є найсильнішим, але Ондрій Моровець вже подолав усі чотири вогневі рубежі, у Бьо два ще попереду. Один у Сімона Едера, який, до речі, небагато програє Ондрію Моровцю, лише 20,9 секунд, тобто є перспективи щодо боротьби сьогодні у Ондрія Моровця з Йоганнесом Бьо і Сімоном Едером. Сімон Шам приходить на фініш. У Шампа, нагадаю, два промахи. Шамп сьогодні вже не потрапляє до квіткової церемонії. Це гарантовано, але може поборотися за місце у десятці найсильніших. На сьомій позиції зараз Сімон Шамп. Хвилину і 20 секунд фактично програвши Мартену Фуркаду. За однакової якості стрільби, нагадаю, Фуркаду також було два промахи. Ондрій Моровець за півтора кілометри зберігає свою перевагу, але вона тане. 10 секунд втратив Ондрій Моровець за першу частину останнього кола. І зараз лише 22 секунди виграє Ондрій Моровець у Мартена Фуркада. На ваших екранах якраз стрільба чеського біатлоніста. Нагадаю, у Моровця був 51-й стартовий номер. І це на даний момент єдиний біатлоніст, який має 0 у своєму активі. Ось таке враження, що Мартен Фуркад вже десь змирився із тим, що Ондрій Моровець його випередить. Золотий відблиск, можливі нагороди. Жене зараз Ондрія Моровця. Схожі ситуації був Йоганнес Бьо у спринтерській гонці. Тоді він також йшов по результату Бенедікта Доля, також мав перевагу, але пригадайте, у підсумку 70 секунд він програв. Тобто можна робити дива, і особливо, якщо це говорять про індивідуальну гонку, де великі кола. І попереду ще півтора кілометра для Ондрія Моровця. Півтора кілометра найважчої боротьби. Ну вже менше, кілометр і 100 метрів. Щойно він перетнув позначку 18,9 кілометра. В такому онлайн-режимі намагаються тут організатори привести до ладу сніговий килим. Зачищають бугри, які утворюються після проходження насамперед пагорбів, коли ялинкою доводиться працювати біатлоніста. Співвітчизник Ондрія Моровця, ще один претендент на високе місце сьогодні, Міхал Кричмарш, у якого на даний момент 3-0 у активі.
Там трохи далі Міхал Шлезінгер. Фантастика, просто фантастичний вечір для чеського біатлону. Ну, якщо ще зараз Міхал Шлезінгер до них доєднається. У Шлезінгера на даний момент 10-й показник. Ну, Шлезінгер сьогодні не зможе стати ідеальним стрілком, тому що вже одна хиба була його пасиві, але, в принципі, є можливість щодо боротьби за п'єдестал пошани у Міхала Шлезінгера. Фінішує Ондрже Морець і фінішує лідером цієї гонки. Втрачав на кожній контрольній позиції, але в підсумку виграв 18 секунд Ондрже Морець. На даний момент він лідер, але далеко не факт, що вдасться йому залишитися найкращим. Тому що тут і Сімон Едер, і Йоганнес Бьо, і Лоул Бейлі цілком можуть поборотися сьогодні із показником Ондрже Мореця. Індивідуальні гонки зазвичай якраз вирізняються своєю непередбачуваністю. Морець вже тривалий час входить до, я не скажу еліти світового біатлону, але до топ-класу так точно. Досвідчений спортсмен, який є стабільним таким естафетним бійцем. І якраз у четвірці естафетчиків чеська команда дуже гідно виглядає. Мав результати хороший Моровець і в особистих гонках. Щоправда, останнім часом не надто тішив своїх вболівальників такими високими результатами. Ось слідом за Бенедіктом Долем у нас може бути ще одна сенсація. Євгеній Гранчев схибив одного разу. Євгеній Гранчев таким чином три промахи має у цій гонці. І як максимум боротьба сьогодні за десятку найсильніших вимальовується для Євгенія Гранчева. Та й те у кращому випадку. Міхал Шлезінгер, про якого я згадував. Міхал Шлезінгер з одним промахом у паси приходить зараз на третій вогневий рубіж. Ще один промах у Міхала Шлезінгера. Ну, сьогодні навряд чи з такими результатами вдасться Шлезінгеру відповідно показати той самий результат, що й Моровець, його співчизник Кричмарш. Ожирно, як бачимо, сьогодні абсолютно не клеїться, на жаль, стрільба. Ще один промах. Сумарно 7 промахів сьогодні у Олександра Жирного. І 57-ма позиція. А Руслан Каленко зараз йде 28-м. А тим часом Йоганнес Бьо прийшов на вогневий рубіж. Обірдал на 2 промахи. У Йоганнеса Бьо 1 промах. І Йоганнес Бьо зараз після третього вогневого рубежу лише на 4-й позиції, але він 24 секунди програє Ондрежею Моровцю. І знаючи про функціональний рівень Йоганнеса Бьо, це далеко не крапка ще в його протистоянні проти показника чеського біатлоніста. Бенедікт Доль, чемпіон світу спринту, приходить зараз на фініш, приходить 10-м Бенедікт Доль. Не склалися перші 2 вогневі рубежі для новоспеченого чемпіона світу. 3 промахи там він мав, ну і в підсумку, як бачимо, лише за десятку бореться зараз Бенедікт Доль. На фініші у нас 4-те місце у Семенова, 20-й показник у підручного. Зараз на останньому колі перебуває Жирний, але Жирний далеко за заліковою зоною. 58-ма позиція в Олександра Жирного. 31-й результат перед підходом до третього вогневого рубежу у Руслана Ткаленка. Красимір Анів. У Аніва була можливість сьогодні зафіти боротися, якби не промах.
з хиба одного разу Красимір Ані, він був восьмим на підході до вогнового рубежу. Але зараз у Красимира Анєва вже буде місце у другому десятку. На 11-й поточній позиції Красимір Анєв. На сьогодні, як бачимо, болгарським біатлоністам не вдалося повторити свій успіх на попередніх змагальних днів. Тим часом Сімон Едер. Мав шанс Сімон Едер, але не скористався ним Сімон Едер. Про це вже зараз можна говорити. Один промах у Сімона Едера, сумарно два. А промахи у цій гонці. Йде по показнику Сімона Шампа, а тим часом Руслан Каленко у нас на третьому вогновому рубежі. На жаль, ще один промах у Каленка. Нагадаю, що в останній момент буквально Каленко у нас потрапив до когорти учасників цього чемпіонату світу. Тим часом Лоуел Беллі. Лоуел Беллі стає найкращим. Ось ще одна несподіванка із пізніх стартових номерів. Сотий номер у Лоуела Беллі. У нього три вогнові рубежі з нулем. І Лоуел Беллі зараз випереджає показник Ондрежа Мореса на 12 секунд. Але попереду ще два кола і один вогновий рубіж. Даніель Мазотіч фінішував дев'ятим. Чекаємо зараз Міхала Кричмаржа, який на останньому колі бореться із результатами Сергія Саманова і Еріка Лесера у боротьбі за четверте-п'яте місце. Ну, на даний момент Кричмарж йде п'ятим. 44 секунди програючи Ондрежу Моревцю, який є найкращим у фінішному протоколі. У нас Сергій Саманов залишається четвертим. І тримаємо кулаки за квіткові перспективи Сергія Семенова, тобто щодо потрапляння до шістки найкращих у цій гонці нашого біатлоніста. А давайте зараз підемо на 3 хвилини реклами і повернемося до Гохфільцена. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України для людей і для себе. Євгеній Гранчев щойно фінішував. Фінішував лише 13-м. Нічого цікавого ми не пропустили, тому що головна розв'язка попереду. Зараз несподіваним лідером у фінішному протоколі є Ондрежа Морець. Але якщо дивитися безпосередньо на трасу, то Лоуел Беллі зберігає лідерство. Лоуел Беллі, який зараз на передостанньому колі перебуває, підходить потрошки до останнього вогнового рубежу, буквально через якихось 2-3 хвилини ми його там побачимо, і це буде розв'язкою цієї гонки. Лоуел Беллі, який близький був до п'єдесталу пошани в попередніх перегонах, зараз має 3 нулі у своєму активі. А також Йоганнес Бьо сьогодні претендує на високі місця. На даний момент Йоганнес Бьо з одним промахом йде третім, але він програє лише 17 секунд. І знаючи про швидкість потенційно Йоганнеса Бьо, знаючи про його вміння швидко стріляти, є непогані перспективи Йоганнеса Бьо. Ну ось 94-й стартовий номер прийшов на стрільбище. Це Міхал Шлезінгер, який йшов з 13-м показником на передостанньому колі. А буквально через 30-40 секунд тут з'явиться Йоганнес Бьо. Ну до того ж, схибав Шлезінгер. І він сьогодні не зможе поборотися навіть за десятку найсильніше. А, до речі, фінішував Міхал Кричмарж. Приємна звістка, не вдалося Міхалу Кричмаржу випередити Сергія Семенова, але вдалося випередити Антона Шипульна. Останнім часом це таке запекле, одноосібне заочне протистояння. Кричмарж, нагадаю, в одній з контактних гонок випередив на фініші Антона Шипульна. Зараз він виграв в нього у фінішному протоколі на цій марафонській дистанції. Лише 0,3 секунди, і Кричмарж зараз йде п'ятим, а Антон Шипулін шостий. Сімон Едер на ваших екранах. Ну і паралельно Йоганнес Бьо, це найцікавіше. Камера не встигала, але не зумів Йоганнес Бьо. А влучити останнім патролом. Намагався в надзвичайно високій швидкості відстрілятися Йоганнес Бьо. А буквально 1,5 секунди був інтервал між пострілами. А завдяки трансляції, завдяки графіці із Гохфільцена ми маємо можливість чітко це ідентифікувати і бачити.
але не вдалося поцілити останнім патроном. Якби влучав Йоганнес Бьо, була б реальна боротьба навіть за перемогу у цій гонці. Зараз Йоганнес Бьо 9 місце посідає, хвилину 16 секунд він програє. 16 секунд ще можна було відіграти у Моравіца, який програвав Мартену Фуркаду на останньому колі. Але хвилину 16, зрозуміло, що ніколи не відіграєш за останнє коло. Лоуел Беллі тим часом зараз на підході до вогневого рубежу. Лоуел Беллі, який зберігає свою перевагу. Красимір Анів 11 місце посідає. Один із лідерів болгарської команди Красимір Анів, який на даний момент, до речі, у загальному заліку не входить до 15-ки найсильніших. Тут не будемо забувати, що також боротьба за те, щоб пробитися до мас-старту. Сергій Семенов поки що у квітах перебуває. І, в принципі, непогані шанси має Сергій Семенов через третю квоту пробитися, через найкращих тут на чемпіонаті світу, тому що теоретичних шансів Сергія Семенова наздогнати спортсмена, який йде на 15-му місці, немає. Підручні Семенові стають там далеко від 15-го місця. Але як найкращі спортсмени з тих, яких добиратимуть до переліку біатлоністів, що вийдуть на мас-старт, цілком може потрапити до цієї когорти Сергій Семенов, враховуючи його сьогоднішній результат. Ну що ж, кульмінація цієї гонки зараз наближається. Лоуел Беллі, який зберігає лідерство перед вогневим рубежем. І зараз на стійці працюватиме 36-річний американський спортсмен, для якого це, можливо, час ще не лише цієї гонки, але й загалом усієї кар'єри. Точно стріляє Лоуел Беллі. Лоуел Беллі зараз зайтиме по вказнику Ондержея Моравіца. Він програватиме, точніше, виграватиме кілька секунд. Але найважливіше, скільки резерву залишиться у Лоуела Беллі. Трошки хаотичний показ у австрійських телерезисерів. Постійно смикають титри. Інколи вводячи в омагу, але можемо констатувати, що 6,4 секунди зараз виграє Лоуел Беллі Ондрежа Моравіца. Тим часом Руслан Каленко на останньому вогневому рубежі. Двічі схибав, на жаль, вже Руслан Каленко. Три промахи на останньому вогневому рубежі. Все далеко не обов'язково. Були перспективи щодо боротьби за залікові очки цієї гонки. До того ж, нагадаю, що трійка найкращих з кожної команди вносить свій доробок до загальної скарбнички Кубка Націй. Але сьогодні трійки спортсменів у заліковій зоні, схоже, у нас не буде. Тому що жирний у фінішному протоколі вже 63-й. Руслан Каленко зараз 70-й після останнього вогневого рубежу. Ну що ж, Лоуел Беллі і останні золоті 4 кілометри зараз чекають на Лоуела Беллі. Кілометри, які стануть квінтесенцією усієї його кар'єри. У Лоуела Беллі були поодинокі злети, але перемог у Лоуела Беллі ще не було. Ондрежей Моравіц вигравав на Кубку світу у 2013 році у Голмен Колоні мас-старти. Це єдина перемога у Ондрежея Моравіца, плюс були срібні місця, нагадаю, на Олімпійських іграх у персюті. Ондрежей Моравіц був другим на чемпіонаті світу у Конті-Алахті, а також у мас-старті він був другим. Ну і бронзовим призером, до речі, в Конті-Алахті в індивідуальній гонці він був. І в мас-старті тоді також став бронзовим призером Ондрежей Моравіц. Зараз черговий прорив. Сьогодні у Ондрежея Моравіца буде місце, але питання яке? Перше чи друге? І це залежить від Лоуела Беллі. Зараз уважно дивимося на динаміку зміни результату. Нагадаю, Лоуел Беллі вигравав 6,4 секунди від показника Ондрежея Моравіца. Зараз до контрольної позначки за 2 кілометри і 800 метрів до фінішу підходить Лоуел Беллі.
підганяє тренера команди. Я думаю, що і представники жіночої команди зараз на трасі активно допомагаючи своєму партнеру, своєму співвітчизнику Лоулу Бейлі на найважливіших кілометрах в його спортивному житті. Зараз увесь піт і кров, які були пролиті на тренуваннях, отримають якусь квінтесенцію у вигляді медалі. Питання, якого гатунку вона буде. Втрачає Лоул Бейлі. Втрачає свій гандикап. Лише 3 секунди залишається зараз між Лоул Бейлем і Ондрежем Морвісом. Та сама ситуація в нього була в персюті. Він вийшов на медальній позиції у персюті, але підсумку на останньому колі Морвіс дуже багато втратив. І якщо не зраджує мені пам'ять, Бейлі підсумку став 6-м. Обмовився, я сказав, Морвіс. Звичайно ж, мова йде про Ондрежа, про Лоула Бейлі. А Домінік Віндіш? Домінік Віндіш зараз у боротьбі за 20-ку найсильніших. А Домінік Віндіш 16-те місце посідає. 2 хвилини 34 секунди. У підсумку програв Домінік Віндіш. Але Віндіш, до речі, входить до 15-ку найсильніших. І швидше за все Віндіш зуміє кваліфікуватися до мас-старту. Хоча там за спиною Міхал Кричмарш і Кентен Фійон Має. До речі, Ондрежей Морвіс, який на ваших екранах, який зараз вже роздає інтерв'ю після закінчення перегонів. Поки що не знає Ондрежей Морвіс свого остаточного місця. Але йому можна не хвилюватися, тому що він стане сьогодні призером. Нагадаю, що за першою квотою входять до мас-старту усі призери особистих гонок. Ну і плюс Морвіс входив до 15-ки найсильніших, він якраз був на 15-й позиції. Йоганнес Бьо, 8-ме місце зараз у Йоганнеса Бьо. Лоула Бейлі поки що нам не показують режисери цієї трансляції. Це спортсмени, які найбільше нас цікавить серед тих, хто залишається на трасі. Хоча тут нагадаю і король біатлону Уле Анар Бердален, який йшов серед лідерів після першого вогнового рубежу, але потім, на жаль, мав велику кількість промахів. Тут також Руслан Каленко, Олексій Волков. Волков, до речі, йде 11-м. У Волкова лише один промах, але не надто висока швидкість сьогодні у Олексія Волкова. Міхал Шлезінгер. Шлезінгер фінішує на 14-й позиції. Схоже, фінішує Міхал Шлезінгер. Буквально на 80 секунди випередивши чемпіона світу Бенедікта Доля. Сергій Семенов у нас залишається 4-м. Дмитро Підручний вже 36-й. І, схоже, сьогодні лише одного спортсмена ми будемо мати у заліковій зоні. Йоганнес Бьо зараз приходить на фініш. Йоганнес Бьо, який міг претендувати навіть на перемогу у цій гонці, якби не промах при виконанні останнього пострілу. Йоганнес Бьо програє місце навіть у підковій церемонії. Но нагадаю, що він був після 4-го вогнового рубежу на 9-й позиції. Навіть на 10-й, тому що Лоул Бейлі потім його змістив на 10-те місце. А поки що 7-ма позиція у Йоганнеса Бьо у фінішному протоколі. Але це, до речі, найкращий із норвежців. 8-м де Ларс Хелге Біркеланд. Лоул Бейлі 2,6 секунди. Залишається його перевага і лише 1,5 кілометри. Зараз зверніть увагу, як великими кількісними силами і тренери, і таке враження, весь обслуговуючий персонал американської команди розташований обабіч траси жене Лоула Бейлі. До такої омріяної перемоги, якої ще не було в Лоула Бейлі ні на чемпіонатах світу, ні на етапах Кубка світу. Ну, відверто кажучи, Лоул Бейлі заслужив на медаль тут на чемпіонаті світу. Питання у тому, чи вдасться йому залишити за собою перше місце. У нього була одна бронзова нагорода на етапі Кубка світу в 2014 році в Контіолахті у спринті. І тут у Гохфільсені, нагадаю, він був 4-м. 1,1 секунди.
Одна десята секунди. Зараз через посмішку намагається приховати своє хвилювання Ондрже Моровіц. Просто унікально, як на 20-кілометровій дистанції можуть якісь миті визначати долю переможця. Лоул Беллі йде на фініш же. Взяли його далеко, ще за хвилину до фінішу. Навіть більше, ніж за хвилину Лоула Беллі зараз наближається до біатлону стадіону. Тут потрібно допрацьовувати кожен метр дистанції. Одну десяту секунди вигравав Лоул Беллі. І швидше за все якась мить випередить, точніше визначить, хто стане сьогодні золотим призером цієї гонки. Лоул Беллі чи Ондрже Моровіц? Лоул Беллі. Останні метри дистанції. Вже бачить біатлонний стадіон. Лоул Беллі, але залишається в його активі лише 40 секунд переваги над Ондрже Моровіцем. І ця перевага спливає з кожним метром дистанції, але з іншого боку і фінішна смуга наближається. Ну ось фінішний тунель, в який зараз в'їжджає Олексій Волков і Лоул Беллі. Можливо, певною мірою зараз заважатиме Олексій Волков, тому що не дасть можливість найкращу траєкторію обрати Лоулу Беллі. І недаремно тримає крупним планом і Ондрже Моровіц. Тож Лоул Беллі йде по показнику Моровіц. Останні секунди спливають. Беллі нас доганяє і випереджає. Лоул Беллі таки виграє цю гонку. Фантастика! Просто фантастика! Спортсмен 81-го року народження, 36-річний Лоул Беллі творить дива! Лоул Беллі виграє в сьогоднішній індивідуальній гонці. Ну, чесно кажучи, дивлячись на стартовий протокол, розумів, що боротьба буде йти до останнього спортсмена, тому що тут і Оле Анербердан, і Йоганнес Бьо. Але при всій повазі до Лоула Беллі не думав, що саме він стане головним ньюзмейкером і головним героєм цієї гонки. Заслужив, десь не вистачило резерву у спринті, десь не вистачило у персюті, але вицарапав, вигриз таке своє Лоул Беллі. Неймовірно. Дива таки трапляються в спорті, і дива трапилися у цій гонці. Лоул Беллі виграє сьогоднішні перегони. На другому місці Ондрже Моровіц, і третім стає Мартен Фуркат, але при цьому зауважуємо, що Мартен Фуркат виграє малий кришталевий глобус, тому що суперники, зокрема Сімон Ендер, Антон Шипулін, не зуміли скористатися своїми шансами, і Фуркат, окрім бронзової нагороди сьогоднішньої гонки, записує і малий кришталевий глобус до свого активу. Але приємно, звісно, матимуть і українські вболівальники, тому що Сергій Семенов заїжджає сьогодні у квіти. Сергій Семенов фінішує п'ятим. Окрім нього тут буде Ерік Лесер, який посів четверте місце, і Міхал Кричмарш, який у підсумку посів шосте місце. Фінішував Ярослав Каленко. Зрозуміло, що він загубився зараз на тлі фінішу, золотого фінішу Лоула Беллі. Ярослав Каленко фінішував лише 69-м. На жаль, вилетів із залікової зони Дмитро Підручний, який 41-е місце посів. І 79-та позиція у Олександра Жирного, якого сьогодні розвалилася стрільба, і 7 промахів мав наш спортсмен. Зараз підемо на 2 хвилини реклами, після цього повернемося до Гохфільсона, де у нас на скайп-включенні буде Артем Прима, член української збірної з біатлону. Дивимося трансляцію біатлону разом з генеральним спонсором Федерації біатлону України «Для людей, як для себе». Ну і давайте одразу перейдемо до скайп-включення. У нас на прямому зв'язку Артем Прима, учасник чемпіонату світу, який, щоправда, поки що не брав участі, але сподіваємося, вийде на старт. Артем Прима. Артеме, доброго дня. Доброго дня. Артеме, ну давай все по порядку. Отримали ми звістку перед чемпіонатом світу, що ти не зможеш взяти участі у перших перегонах. Що сталося, так би мовити, хронологічно? Історію хвороби розкажи. Ну, заболел, это, в принципе, то, что есть на самом деле. Когда уезжали мы с последнего сбора субортилах, чуть-чуть перехватило горло. Вроде бы уже под конец отъезда вроде все нормально поправилось, но в первый день, как приехали в Хульфицен, откуда-то появился насморк. Ну и в итоге цепочка одно за одним, и получилось, что так, как есть. А скажи, будь ласка, була також інформація, що ти отримав забій пальця. Що сталося і коли це сталося?
Ну, это тоже, не знаю, почему так, но что-то в этом году и перед чемпионатом мира, словно, не знаю, что-то как-то не так, как всегда. Одним словом, неудача какая-то. Тоже в первые дни зацепился обкрывать мизинцем, ну, то, что видел, палец был в другую сторону, смотрел, вроде там поправил его, вот, и все, но в итоге оказалось, что два дня, ну, практически тяжело было ходить, то есть он был полностью синим. Ну, так, такое какое-то. А яке зараз твоє самопочуття і, відповідно, чи готує тебе тренери, чи готуєшся ти сам вже до естафетної гонки? Ну, зараз вже самочуття нормально, в принципі, все, вже скільки, 2-3 дні я, ну, тренувався, в принципі, чувствую себе, ну, нормально. Надеюсь, что еще у меня как будто есть, сегодня у меня день отдыха, смотрел, болел за ребята, завтра, ну, официально как будто тренировка, надеюсь, все же у меня получится подойти нормально к эстафете и выступить в эстафете. Ну, а тренер попередньо уже называл склад? Ну, точного состава как будто еще нету, тренер еще там обдумывает, но сегодня вечером, я думаю, он это сделает, он скажет. Сьогодні у нас пройшла дуже цікава гонка, не знаю як ти, але я до сих пір під враженням. Несподівана розв'язка у нас в особі Лоо Лабелі, золотого призера цієї гонки, але потішив також Сергій Семенов, п'яте місце. З одного боку дуже висока позиція, але з іншого боку були перспективи щодо і медалі цієї на чемпіонаті світу. В тебе чого більше залишилося? Розчарування через те, що не було медалі? Чи все ж таки насолода через те, що українській команді вперше вдалося до квіткової церемонії потрапити? Ну, наверное, в первую очередь... Я хотел бы поздравить, все же с пятым местом, да, хотелось, чтобы, ну, Серега оказался в тройке, но это биатлон, и там, вы как видели, очень большая конкуренция, и на этом чемпионате мира сделали, ну, то есть, если стратегия так, что и в первой группе, и в последней есть, ну, то есть, лидеры, да, и получается очень интересные гонки, как был финт, что сегодня гонка на 20 километров, она очень интересная, ты ее смотришь до самого конца, и... самые последние минуты может случиться, в принципе, все что угодно. Так как случилось сегодня вот с Бейли, так же самое, как с Чехом, с Муравцем, то есть, ну, все может быть. Конечно, обидно за Серегу, да, хотелось, чтобы он был в тройке, но я считаю, что пятое место – это действительно очень достойное место. І тепер кілька таких фахових питань. А зараз потеплішало у Хохфільсені, температура повітря 10-11 градусів. Наскільки це впливає на структуру снігу? Чи легше, чи важче, відповідно, спортсменам? І на тренуваннях, і під час стартів? Ну, в першу чергу, 20-ка – це найтяжіша гонка в нашій програмі. Не кожен может его, ну, хорошо бежать, потому что надо разложить силы не только по дистанции, но и оставить концентрацию на стрельбу. И этим она тяжела. А когда такие погодные условия, когда тепло, то есть спортсмены еще больше приглушают, ну, ну, то есть когда мороз, ты более собран, ты, ну, по-другому себя чувствуешь. А когда тепло, но все же солнце чуть расслабляет, и, естественно, и скольжение не такое. И насколько я видел, ну, трасса уже довольно такая подразбитая была. То есть тяжело действительно на, ну, на такой гонке, в такой погодні умови виступати. А в попередніх гонках були якісь нарікання на роботу сервісменів, чи все нормально щодо лиш було? Ні, сервіс у нас, ребята, хороша робота. Все вроде бы здорово, просто здесь не так, как в лыжах, ну, проблема здесь, можно сказать, погода вносит свои коррективы, да, тепло вроде бы хорошо, но в то же время по теплу очень тяжело выступать, потому что выступает мокрый снег, и из-за этого уже скольжение становится не такое, и самому спортсмену не так-то легко бежать, как в мороз. Тепер до естафети, які перед очікування, зрозуміло, що прогноз не варто, напевно, давати, тому що це біатлон, все непередбачено, але які очікування, відповідно, від цієї гонки? В тебе, як нікого іншого, напевне, найбільша жага, тому що ти жодної гонки ще не провів на цьому чемпіонаті світу. Да, жажда, конечно, есть еще очень большая, потому что готовишься к чемпионату мира, готовишься целый сезон, и так получилось,
типа, ты не выступаешь, а смотришь, наблюдаешь за ребятами. Я понимаю, им там тяжело на дистанции, но лучше выступать и бежать, чем сидеть и смотреть. А что касается эстафеты, мы с ребятами будем стараться, будем биться до конца, надеюсь, покажем свой лучший результат. Ну, ви там прагніть, а ми, звичайно ж, будемо за вас тримати кулаки. Дякую, Артеме, що вийшли на скайп-включення. Нагадаю, у нас на прямому зв'язку був Артем Прима. Дякую. Дякую. А то, що ось такі підсумки ми підбивали із Артемом Примою цієї гонки. І загалом першої частини чемпіонату світу, вже навіть більш, ніж першої частини, тому що велика кількість перегонів залишилася позаду, але... Ще кілька цікавих гонок на нас чекають. Нагадаю, що попереду у нас естафетні перегони. Завтра бігтимуть жінки. О 15:45 за київським часом розпочнеться ця гонка. Відповідно, за 5 хвилин до початку пряма трансляція на нашому каналі. Нагадаю, що є попередній склад учасників перегонів, який я отримав ще перед початком цієї трансляції. Можливо, якісь зміни і стануться, але на даний момент це виглядає наступним чином. Меркушина, Джима, Варванець і Підгрушна. Така четвірка спортсменок буде у нас на старті завтрашньої естафетної жіночої гонки. На жаль, у нас затягується, я бачу, церемонія нагородження, відповідно, квіткова церемонія. В принципі, ми забронювали додатковий резервний час для того, щоб показати квіткову церемонію, але сподіваємося, що і організатори зараз нам допоможуть тиснути ефірні рамки, так би мовити, церемонію нагородження. Ну, давайте кілька слів скажемо про героїв цієї гонки і, відповідно, кілька слів про аналітику сьогоднішніх перегонів. Що складалася перевага Лоуала Бейлі над своїми супротивниками. Кілька слів про швидкість. Мартен Фуркат сьогодні був найшвидшим. А Юліан Ебергард, до речі, посів друге місце за швидкістю. Антон Шипулін став третім. А найкраще серед українців Сергій Семенов став 13-м за швидкістю, а програвши хвилину і 13 секунд Мартену Фуркаду. За показником Range Total Time, це час, проведений загалом на стрільбищі, мається на увазі і підход, і швидкострільність. Найкращий Антон Шипулін, Біркелан другий, Гаранічев третій. А нас Сергій Семенов, до речі, восьмий. Ну і, власне, за шутінг Total Time, тобто просто за швидкострільністю, Шипулін, знову ж таки, найкращий, так само, як і досвідчений Міхель Рьош. Біркеланд третій, Волков і Бейлі четвертій. Сергій Семенов 17-й. Лоуал Бейлі, на ваших екранах скупі чоловічі сльози, які, напевне, западають душу набагато більше, аніж сльози спортсменів, які лють їх чи не щодня. Лоуал Бейлі, неймовірний пік його кар'єри. В 36-річному віці піднявся на п'єдестал пошани спортсмена, який до цього на етапах Кубка світу мав лише одну бронзову нагороду. Неймовірні оплески зараз, я думаю, стоячи не лише вболівальники тут у Гохфільсені, але біля екранів телеприймачів. Я з задоволенням приєднуюся до тих вболівальників, які стоячи вітають Лоуала Бейлі. Нам підказують, що не так багато часу. Якщо є можливість, давайте ще хвилинку-дві затримуємося в ефірі, для того, щоб показати Сергія Семенова. Лоуал Бейлі у нас. Лоуал Бейлі перший. Приймає привітання. Друге місце посідає Ондржей Морець. Відзначив, що це два спортсмени, які сьогодні з нулем відпрацювали. І в підсумку, ще за кілометр до фінішу, Бейлі лише вигравав 0,1 секунди. Але... Оце вміння фокусуватися і вміння видавати надлюдські можливості. Я думаю, якраз спогади про ту роботу, яка була пророблена протягом цих багатьох років тренувань, гнали вперед Лоуала Бейлі і підсумку загнали на найвищу сходинку п'єдесталу пошани. Ондрже Морець також молодець. У Ондрже Мореця, нагадаю, були перемоги, були срібні і бронзові нагороди як на Олімпійських іграх, так і на Чемпіонаті світу. Морець сьогодні стає срібним призером. Ну і Мартен Фуркат записує до свого активу бронзову нагороду і малий кришталевий глобус. На жаль, сьогодні не побачили ми на п'єдесталі пошани Сергія Семенова, але побачимо його зараз у квітковій церемонії. До п'єдесталу пошани забракло лише 17 секунд Сергію Семенову.
Один неточний промах був у його пасиві, так само, як і в Еріка Лесера, який у підсумку посів четверте місце. А, до речі, у нас три спортсмени сьогодні з нулем. Це Бейлі, Моровець і Кричмарш. Ось трійка призерів цієї гонки. І зараз буквально 30 секунд ми залишаємо на те, щоб побачити Сергія Семенова на п'єдесталі пошани. Зараз Сергій Семенов не на п'єдесталі пошани, а в квітковій церемонії. Зараз Сергія Семенова також будуть винагороджувати, так само, як і Еріка Лесера та Міхала Кричмаржа. Лоуел Бейлі на ваших екранах. Він тріумфував у цій гонці. Не сходять з п'єдесталу пошани головні дієві особи сьогоднішніх перегонів. Лоуел Бейлі, Ондрежей Морець і Мартен Фуркат. Ну і заслужений келих пива отримав Лоуел Бейлі від організаторів цієї гонки. На жаль, ми не можемо тягнути далі, тому змушені прощатися. Зараз дружина з донькою піднімається, з дитиною піднімається на п'єдестал пошани. Дякую всім за увагу. Завтра у нас естафетна гонка. Для вас працював сьогодні Андрій Стелярчук. На все добре. До побачення.